Вистачає роботи поліцейським і в інших випадках. Піймали на закладках, вилучили контрафактний алкоголь, перегони маршруток. Про ці події в Запоріжжі області. Далі коротко. В Запорізькій області вилучено велику партію незаконного спиртного. Під час обшуків на одному зі складів податкові міліціонери і поліцейські виявили понад 136 тисяч пляшок алкогольної продукції різного об'єму і не менш різних найменувань. Акцизні марки на них були, але у правоохоронців їхня справжність викликала величезні сумніви. Загальна сума вилученого понад 11 мільйонів гривень. Проводиться подальша перевірка, встановлюється походження алкоголю. На проспекті Соборному дорогу не поділили, і це вже не дивно, дві маршрутки. Поблизу Майдану Університетського, як кажуть очевидці, водії спринтерів влаштували чи то перегони, чи то з'ясовували, хто головніший. Постраждалих немає, з водіями і мотивами їхньої поведінки розбереться поліція. Чергову закладницю піймали запорізькі патрульні. На вулиці Академіка Амосова 32-річна жінка викликала підозру у поліцейських. Вона почала нервувати, побачивши патрульне авто, і спробувала втекти. І не дарма, адже в неї виявили 10 згортків і зіп-пакет з наркотиками. В Мелітополі можна знайти значно корисніше застосування зіп-пакетів. В них, наприклад, можна носити корм для білок, адже у міському парку тваринки стали майже ручними. Вони охоче спілкуються з мешканцями, застрибуючи їм на руки, і навіть позують для фото і відеозйомок. Для білок вішають кормушки, а ті спокійно пересуваються не тільки деревами, а й бігають до сусідніх дворів.